Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 8 години вечора на вулиці Каткова у місті Кривому Розі. Водій автомобіля Audi здійснив наїзд на двох пішоходів на пішохідному переході. Внаслідок аварії від отриманих тілесних ушкоджень на місці загинули дві жінки 47 та 57 років. Водій зник з місця пригоди та покинув автомобіль неподалік від самої аварії. Після проведених слідчих дій поліція встановила особу власника цього автомобіля, а також встановила ймовірного водія, а саме місцеву мешканку 88-го року народження. Було встановлено її місце знаходження, та вона була затримана в порядку статті 208. Ми мали оперативну інформацію щодо того, що саме вона знаходилась за кермом цього автомобіля. Зараз триває досудове розслідування, а саме призначено ряд експертиз. Також, за попередньою інформацією, жінка знаходилась в стані алкогольного сп'яніння. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Водію може загрожувати позбавлення волі на строк до 10 років. Найближчим часом дійсно буде обиратись мір запобіжного заходу, але коли саме це буде відбуватись, ми повідомимо додатково.